М'яч у Круїзів. Розпочинається перший тайм. Круїзи у білій формі, вони зараз з м'ячем. В синій формі команда Юкі, темно-синій. Непоганий удар у площину воріт одразу від Круїзів. Розминаються, пристрілюються. Давайте познайомимося зі складом команди Круїзи, який заявлений на даний матч. Другий номер Акуленко Юрій, 18-й номер Белов Андрій, 5-й номер Васильківський Андрій. Перший номер – Валяцький Олександр, Глушинок Дмитро – 19-й номер, Носовський Роман – 10-й номер, Паньков Костянтин – 6-й, Гардіков Ігор – 88-й номер. З таким складом заявлена команда Круїзи. Побачимо, хто в основному складі. Які гравці будуть виходити на заміни. Зараз м'ячем команда Юкі, 22-й номер, Зуй Дмитро. Також у команді Юкі заявлено 69-й номер Афанасів Сергій, 7-й Гласько Ярослав, Горович Олександр 38-й, 11-й номер Лещенко Дмитро, 8-й Лещенко Костянтин, 13-й Олексієнко Ігор, Павлик Андрій 17-й, Плющ Сергій 10-й, Худоба Олесь 88-й, Цалик Євген 5-й номер. Ну що, зі складами команди познайомилися. Зараз в нас відбувається атака команди Юкі. Лещенко Дмитро пробивав зараз по воротам. М'яч пройшов поруч. Круїзи по лівому фланзі. Намагалися прокинути далі по флангу. Не пройшла передача. Юкі вибив в аут. Круїзи. Відкривається партнер по команді, немає кому дати далі, доводиться повертатися назад. Котовий. Все ж таки з бокової лінії вводять м'яч Круїзи. Носовський забігає вперед Круїзів. Зміщується в центр, отримує м'яч. Проходить по лівому фланзі. Не вдається пройти Зуя Дмитра. Арбітр показує, що є порушення правил. Треба пробивати штрафний удар. Просить встановити м'яч. Залишає 15-й номер м'яч Носовському Круїзів. Намагалися розіграти зараз Круїзи цей штрафний удар. Не вийшло вийти на ударну позицію. Зараз контратака від Юкі. Намагалися прострілити в вратарський майданчик. Але м'яч переправили на кутовий. Носовський. Шукає партнерів, підключає до атаки. На лівому плані був Васильківський. Знову Васильківський. Шукає варіанти, куди просунутися Носовський. Лещенко перехоплює, дає пас далі. На 11-го номера. Небезпечна ситуація. Не вдалося завершити її голом у ворота суперника.
15 хвилин залишається в першому таймі, 5 хвилин вже промайнуло. Рахунок поки що 0-0. Два фоли зараз в активі у команди Юкі. Поки що 0 фолів у команди Круїзів. Юкі зараз намагався знайти свого партнера в штрафному майданчику. Їм це, в принципі, вдалося, але не вдалося сьомому номеру втримати м'яча. Зараз Круїзи розпочинають свою атаку. Васильківський і Паньков були зараз попереду. Не вдалося пройти захист суперника. Ну, зараз ми бачимо вже фол від команди Круїзи. І небезпечно, штрафний удар біля воріт. Досить ударна позиція. Чудовий варіант пробивати по воротам. Що, можливо, зараз і зробить 17-й номер Павлик Андрій. Два гравці Круїзи у стінці. Що ж, споглядаємо за розвитком. Скидають м'яч під удар. Пробивав влучно 13-й номер команди Юкі, але там врятував захисник ситуацію. І голкіпер вже на другому поверсі встиг повернутися і забрати м'яча. Юкі зараз знов в атаці після розіграшу штрафного. Змогли відіграти м'яч собі. Круїзи випускають м'яч. Юкі продовжують зараз з бокової. Сьомий номер. Двадцять другий номер пробиває. Дуже вдалий удар Озуя. Пролітає скрізь усіх гравців. І ледве не залітає у ворота. Просвистів поруч зі стійкою. Буквально вже в сантиметрах. Десятий номер опиняється біля голкіпера. З другої спроби йому вдається добити м'яча у ворота. Відкрито рахунок у цьому матчі. Один нуль на користь Круїзів. Юкі зараз поступається поки що. Носовський проходив. Носовський Роман, автор голу. Зараз був на вістрі атаки знову. Намагався пробивати, але блокували цей удар гравці команди Юкі. Зараз кутовий. Усім складом Круїзи йдуть зараз вперед. Долучився до атаки голкіпер. Бачимо, зараз він на правому фланзі своєї команди. Вводять м'яч Круїзи з бокової з порушенням правил. Переходить м'яч до Юкі. Зараз Лещенко. Прострілює в центр, але не проходить передача. Непоганий задум був зараз у команди Юкі. Носовський проривається скрізь захист.
Але вже 14-й номер команди Юкі вибиває в аут. Команда Круїзи. Васильківці в центрі з Носовським. Намагалися перевести гру на правий фланг. Вибивають Юкі в аут. 9 хвилин залишається до завершення першого тайму. Круїзи знову всі в п'ятьох йдуть вперед. Голкіпер під удар, намагався пробити. Круїзи з кутового. Залишається м'яч у Круїзів. Не поспішають в центрі поля. Перекоплює Носовський. Можливість пробивати. Віддавав пас своєму партнеру. Знову залишається м'яч у Круїзів. Вибивають Юкі в аут. Повертають м'яч назад на 19-го номера. П'ятнадцятий номер бачимо на паркеті Круїзів. Хапається за коліно. Зараз подивимося, чи потрібна заміна. Залишається у грі 15-й номер, де до штрафного майданчику. Реалізували шанс зараз Круїзи у штрафному майданчику. Був непоганий момент. Ну, зараз Юкі намагається вже створити свою небезпечну атаку. Ми бачимо рикошети. Декілька рикошетів. М'яч залишається у Круїзах. Команда Юкі розігрує з бокової. Голкіпер допомагає. Команда Юкі, Лещенко на правий фланг. 22-й номер. Прострілював Зуй. Арбітр показує, що торкнувся гравець Круїзів м'яча і потрібно розігрувати команді Юкі кутовий. Павлик на Зуя. Той на правий фланг. Блокують далі розвиток атаки гравці Круїзів. Цей номер перехоплює, скидає в центр, під удар. Була можливість пробивати, не пройшов удар. Ну, далі поки що перехопили Круїзи. Але зараз бачимо, що втрачають м'яч. І вже Юкі знову намагаються пройти захист суперника. Прострільна передача проходить повз двох гравців команди Юкі. Ніхто не дістає цього м'яча. Thank you.
Терещенко пробиває здалеку. Намагався влучити площину. Котовий перевели круїзи. Юкі з м'ячем. Менше 4 хвилин до завершення першого тайму. Повертають в центр. 14 номер. Намагаються прострілити. Юкі переводять на аут. Команда Юкі, ще один удар, влучають у гравців круїзів, переходить м'яч знову до команди Юкі. Лещенко підключає партнера по команді, на лівому фланзі переводять гру, не проходить простріл. Лещенко. Лещенко знову перехоплює, переводить гру на лівий фланг. Скидають йому під удар. Чудовий удар, добиває. Хапається за голову зараз Лещенко, тому що м'яч проходить над поперечиною. Команда бере тайм-аут. Є хвилинка у команд перевести подих. Зробити таку спортивну нараду. Спланувати наступні 2 хвилини, які залишилися ігрового часу. І намагатися з них отримати максимальний результат для своєї перемоги. 1-0 на табло. Круїзи поки що виграють. Закидають одразу далі круїзи. І ось бачимо, стикаються декілька гравців, опиняються на паркеті. І поки вони лежать на підлозі. Гравець круїзів добиває в порожні ворота вже. Зараз арбітри вирішують щодо зарахування цього голу. Арбітри зупиняють гру. І йдуть дивитися повтор, щоб розібратися у цій ситуації, ще раз впевнитися в своїх рішеннях. Тож, пауза, чекаємо на рішення арбітрів.
Повертаються судді після перегляду повтору. Не змінюють своє рішення, підтверджують, що воно єдине і правильне. Продовжується матч. Рахунок на табло змінюється на 2-0. Залишається хвилина ігрового часу до завершення. Круїзи зараз вирвалися трошки вперед. Два м'ячі вони виграють. Перший тайм. Подивимося, чим завершиться. Чи будуть зміни в першому таймі. Одразу два гравці Юкі кладуть на паркет 15-го номера команди Круїзи. Штрафний удар. Розігрують. Чудово скидає зараз 15-й номер Носовському. Ну і зараз перерва оголошена арбітром. Перший тайм. Продовжується матч між командами Круїзи і Юкі. Розпочався другий тайм. Нагадую, що рахунок 2-0 на користь Круїзів. Круїзи у білій формі. Юкі у темно-синій. Нагадую, хто ще не запам'ятав. Зараз Юкі небезпечно пробиває 17-й номер після прострільної передачі. І забиває Павлик Андрій. Гол у ворота Круїзів. Рахунок стає 2-1. Команда Круїзи з м'ячем розіграла з бокової лінії. Носовський втрачає м'яч, перехоплює Юкі його. Павлик намагається Лещенко, 11 номер, прострілити. Вибиває Юкі в аут. Вибиває Круїзи в аут, Юкі з м'ячем. Зараз прострілював Лещенко Костянтин. Зараз призначає штрафний удар у ворота Юкі. Круїзи біля м'яча. Там
арбітр змінив своє рішення. Зараз з м'ячем була команда Юкі. Чудова можливість. Відбувається зараз певний накал на паркеті. Зараз Юкі з м'ячем. 17 номер. Павлик пробиває здалеку. М'яч летить вище воріт. Павлик з м'ячем. Полить зараз Носовський проти команди Юкі. Носовський у стінці, пробиває 14 номер. Ідея пас на Павлика наліво. На лівий фланг. Підключається голкіпер до атаки. Павлик проходить, прострілює. Ледве не влучає в ворота. Але там немає нікого на дальній стійці, щоб замкнути цю передачу. Кризи з м'ячем. Зіткнення зараз гравців двох команд. Піднімається гравець Круїзів. Подивимося зараз, чи зможе продовжувати він гру. 3-2 по фолам. Зараз у Круїзів 3 фоли. Два фоли у команди Юкі. Зараз помиляється Зу і випускає м'яч за межі поля. І переходить м'яч до команди Круїзи. Круїзи з м'ячем. Тобі взяти ходу? Дякую. Батончик шоколад. Круїзи зараз у захисті. Атакують гравці Юкі. Знаходять Зуя вільного. Пробиває Зуй. Влучає в голкіпера. Гуляцький зараз рятував ситуацію біля воріт команди Круїзи. Зараз ще одна атака команди Юкі. Просуваються вони до штрафного майданчика суперника. Знаходять 13-го номера. Не вдається завдати удару. Васильківський повертає назад. Круїзи з м'ячем. Зберігають поки що м'яч. Шу!
залишає 15-й номер зараз своєму партнеру. Васильківський розігрує. Дає далі перехоплення. Небезпечно зараз було біля воріт Круїзів. Так поки що і залишається. Але зараз розібралися. М'яч у Круїзів від воріт. Воляцький закидує одразу на 6-го номера. Проходить. Ні, не вдається пройти захист. 14-й номер все ж таки Юкі забирає м'яч. Передає на Гласько. Гласько знов в центрі. Пробиває. Заміни відбуваються у Круїзів. Вляцький закидає. Ледве зараз свій гравець Юкі не закинув головою у ворота. Добре, що зреагував на це голкіпер. Ну а зараз Вляцький знову рятує свою команду. Надійно грає зараз у воротах. Юкі вибивають Круїзи на ваут, на за бокову. Лещенко намагався з-під удару пробити одразу, але зрізається м'яч, летить високо над воротами. Залишається 10 хвилин до завершення другого тайму і матчу на загал. 2-1. Команда Круїзи поки що лідирує в цьому матчі. Намагався Носовський прокинути на свого партнера. Поки що перехопили ініціативу Юкі. Намагаються зараз дожати суперника. Небезпечно, 11-й номер. І просто в останню секунду Воляцький рятує команду, переводить м'яч на кутовий. Берегли м'яч, зараз Носовський, Лещенко забирає. Залишається м'яч у Юкі. Одразу на Дмитра. Підключається 14-й номер до атаки, виходить на ударну позицію, намагається пробити, другий удар! І добивають гравці Юкі. Забиває ще один м'яч, 2-2 на рахунку. Вдається команді Юкі зрівняти рахунок. На табло ми бачимо вже 2-2. Залишається 8 хвилин до завершення, зараз нічия. Не змогли зберегти перевагу у 2 м'ячі. Команда Круїзи поступово відіграла їх, в них команда Юкі. Зуй з м'ячем просувається в центр. Зуй на лівому фланзі вже отримав знову м'яч. Павлик проходить, простріл. Не встигає пробити 11-й номер. Це м'яч. Ну а далі атака не отримала розвитку. І починають команди Юкі від воріт. Павлик знову по лівому фланзі. Прокидає на свого партнера Лещенко.
Б'є, але голкіпер блокує цей удар. Круїзи намагається закинути Носовського одразу. Боротьбі з Зуєм. Зараз арбітр показує жовті картки одразу двом гравцям команди Юкі. Зараз відбуваються суперечки команд з суддями. Чекаємо, поки що команди трошки охолонуть. Зараз паралельно з цим відбувся тайм-аут. Готується зараз Юкі приймати цей штрафний удар. Декілька гравців розбігаються. Не вдається круїзам розіграти так, щоб ударити по воротам. Не вдався розіграш. Певний задум мали. Але він не спрацював цього разу. Круїзи перехоплюють. Намагаються піти зараз одразу в контратаку. Не вдалося швидко її розгорнути. Зараз вже Юкі відіграють цей м'яч, забирають ініціативу на себе. Павлик знаходить свого партнера на правому фланзі. Юкі залишається з м'ячем з бокової. Павлик отримує м'яч, передає далі. Фолить зараз Носовський проти п'ятого номера команди Юкі. Цалик піднімається, все в порядку, може продовжувати гру. 2-2 на табло. Менше 6 хвилин до завершення другого тайму. Цалик пробиває за високо, хапається за голову, не проходить цей удар. Гуляцький з м'ячем, шукає партнерів, кому вводити м'яч у гру. Закидає на Панькова, далі Носовський. Ну і помиляється, віддає м'яч у ноги команди Юкі. Зуй в центрі. Не встигає розвернутися. Під удар. Круїзи вибивають просто м'яч на іншу половину поля. Намагаються зберегти спокій, контролювати ситуацію. Обидві команди зараз на нервах. Залишається 4,5 хвилини до кінця. 2-2. Не вдається. Удар гравця команди Юкі. Зараз одразу декілька замін. Виходять пару гравців у команди Юкі. 7-й і 13-й номер. Круїзи повертають назад, в центр. Перехоплення від команди Юкі. Зберігає м'яч. Команда синіх.
намагається просунутися далі, пробиває. Рикошет від гравця. Зуй з м'ячем. Прострілює штрафний майданчик. Там не вдається пробити поворота, але залишається м'яч у команди Юкі. Знову в центр. Небезпечно. Зуй перехоплює. Залишався лише голкіпер. Я ставлю просто, щоб важкі. Я їх звернув до 3 стілі гра. Друзі, отойду. Ти поняв. Я поставлю на загрузку. Зараз на паркеті лежить гравець команди Круїзів. Намагається відновитися. 15-й номер продовжує гру. Закидають на 13-го номера з кутового. Не вирішує пробивати, віддає на Зуя, далі удар. Не влучає площину, але дуже небезпечно. М'яч просвистів поруч зі стійкою. Голкіпер бачив, контролював всю ситуацію. 3 хвилини до завершення. Круїзи поки що зажаті. Половиною хвилини до завершення. Тридцять восьмий номер тільки що отримав з лави запасних червону картку за зайві розмови з арбітром і непристойні слова. Павлик зараз на лівому фланзі сувається всередину. Намагалися пройти по правому флангу Юкі. Надійно грає зараз Афанасів у захисті. Не дає 10-му номеру команди Круїзів наздогнати м'яча. 1.5 хвилини до завершення. Знову на паркеті гравець команди Круїзи. Призупинилася зараз гра. Півтори хвилини до завершення. М'яч у команди Круїзи. Закидає наперед. 15-й номер з м'ячем втрачає. Намагалися Юкі зробити контратаку, але поки що це не вдалося. Хвилина до завершення матчу. Зараз арбітри визначають, що це був 6-й фол. І вже показують на позначку, що треба пробивати поворотом. На останній хвилині матчу 2-2. Команда Юкі зараз нервує з цього пригоду.
готуються пробувати. Команда круїзи. Шостий номер круїзів. Паньков Костянтин зараз готується пробувати. Не вдається йому забити гол. Рахунок стає 3-2. Круїзи попереду. Є ще хвилина у команди Юкі відіграти нічию. Зараз призупиняється гра. Арбітри вирішують ситуацію. Чекаємо на рішення. Ще один удар по воротам. Юкі призначають за сьомий фол. Носовський пробиває. Не забиває. І у команди Юкі зараз була можливість непогано завершити гольову ситуацію. Не вдається це зробити. Кіпер отримує червону картку. Насичена остання хвилина матчу. Занадто багато навіть емоцій. Затягується час. Зараз вже у воротах команди Юкі стає гравець з поля. Голкіпер намагався пробити команди круїзи. П'ятнадцять секунд до завершення матчу. Павлик з м'ячем. Зараз команда Юкі в трьох фактично залишилася на полі. Намагався пробити зараз поворотом. Ну і звичайно п'ятий номер отримав передачу від голкіпера. Встигає завершити її 4-2. І Юкі виривається ще далі вперед. І ми вже розуміємо, чим завершиться цей матч. Залишається 6 секунд. До завершення розпочинає гру команда Юкі. Намагається пробити по воротам, де повз ворота м'яч. Ну і всі команди, в принципі, ще до свистка вже відправляються до матч завершено. Рахунок 4-2.